Простіші процедури зухвалення санкцій, ефективніша боротьба з кліматичними змінами та кращий захист біженців. Такі пропозиції та обіцянки висловила номінантка на пост президента Єврокомісії Німкеня Урсула фон дер Ляєн. Таємне голосування щодо її кандидатури євродепутати проводять сьогодні ввечері. Олена Абрамович розкаже більше. Французькою, німецькою, англійською. Номінантка на пост президента Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн перед євродепутатами свою промову виголосила трьома мовами, якими вільно володіє. І пообіцяла чимало змін для ЄС. Мінімальну зарплату, якої вистачить для гідного життя, посилений захист жінок від насилля та повну гендерну рівність, щонайменше у Єврокомісії, яку збирається очолити. З 1958 року було 183 єврокомісари, і лише 35 із них – жінки, це менше 20%. Ми представляємо половину нашого населення, тож хочемо мати справедливу частку. Ще більше овації зірвала пропозиція фон дер Ляєн відійти від принципу, коли для ухвалення рішень потрібна згода всіх без винятку 28 країн-членів ЄС. Запропонувала натомість просто орієнтуватися на більшість, щонайменше у тих питаннях, які стосуються зовнішньої політики, наприклад, санкцій щодо інших країн. Я переконана, що Євросоюз повинен мати сильніший і більш одностайний голос у світі і здатність діяти швидко. Саме тому ми повинні набратися мужності, щоб ухвалювати зовнішньополітичні рішення кваліфікованою більшістю і разом їх відстоювати. Згадала й актуальне питання кліматичних змін і пообіцяла амбітніші плани з боротьби із забрудненням повітря. Та група зелених у Європарламенті ще задовго до дебатів заявила, ця кандидатка їх не влаштовує. Тож на дебатах її пропозиції вони розкритикували. Навколишнє середовище – це не лише клімат. Ви нічого не сказали про біорозмаїття, виснаження таких ресурсів, як чорнозем та прісна вода. Сільськогосподарська політика, що забирає найбільшу частину бюджету ЄС, катастрофічно впливає на ці питання. Отже, необхідна коперніканська революція. Але для вас це залишається табу. Тим часом крайні праві звинуватили Урсулу фон дер Ляєн в організації іншої революції – неокомуністичної. Те, що ви побачили у виступі Урсули фон дер Ляєн, це спроба ЄС взяти під контроль всі аспекти нашого життя. Вона хоче побудувати централізовану, недемократичну, оновлену форму комунізму, де держава контролює все, де парламенти національних держав перестануть мати будь-яку актуальність. Після кількагодинних дебатів та перерви депутати мають проголосувати, причому таємно. Для перемоги фон дер Ляєн потрібно отримати щонайменше 374 голоси, бо депутатів у Європарламенті 750. Якщо ж більшість не набереться, лідери Євросоюзу будуть змушені перервати літні канікули і знову збиратися на позачергові саміти. Та протягом місяця запропонувати нового кандидата. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».